правобережній затоці неподалік греблі Дніпро-ГЕСу козацька чайка вже з вечора четверга очікувала на приколі. До 7 ранку п'ятниці запоріжця завершили свої приготування до річкової подорожі. Склали у судно необхідні для походу речі – намети, спальники, питну воду, сухий пай, сало, хліб та овочі. Команда у нас строката козаків, це козаки Запоріжжя, з Дніпра, і тут і учасники, і волонтери Московської української війни, тут і вчені, тут і вчителя, тут і працівники банків, і робочі. Ну, така досить різноманітна по своїм професіям, але всіх нас об'єднує любов до України, до нашої землі і, звісно, ідея козацтва. Разом зі своїми батьком та дідусем відправився у другу подорож до Капулівки і єдиний юний джура, 13-річний Іван Волик. Каже, збирався до походу без зайвого клопоту. Збирав речі поїсти та й морально готувався. Як саме морально? Ну, настраював себе, що все буде добре, тому що у минулий раз ми під шторм попали, дуже сильний. Та, ну, було важко. Особливість цьогорічного походу – шлюзування чайки разом із козаками. Вихід до основного водного шляху через річище Старого Дніпра. Якраз ми будемо проходити по основним таким нашим козацьким місцям. Це і Січові ворота, ну, біля, і острів Байда, і скелі, і, ну, звісно, тими красивими місцями, які представляє собі Старий Дніпро. Останній інструктаж щодо правил поводження на воді, командні світлини на березі. І о 7 ранку козаки відправилися у подорож. Вже у судні під час руху напрямку шлюзів члени команди ближче познайомилися один із одним. Вперше у поході при участь військовослужбовець полку Азов, лікар Володимир Богодух. Не раз було таке велике бажання з нашими козаками пройтись на козацькій чайці по нашому сивому Дніпру, але військові дії в нашій Україні, на жаль, не давали такої можливості. Зараз є трошки часу для того, щоб відпочити і для себе, ну, якби пройти цей новий іспит, пройти з козаками на козацькій чайці. Це моя давня мета, яка на зараз, ну, здійснюється. Я цьому дуже радий. Це 12-й традиційний водний похід війська Запорозького низового і Всеукраїнської федерації «Спас» від Запоріжжя до Капулівської святині. У середньовіччі для запорозьких козаків судноплавство було одним із головних засобів впливання на Османську імперію, розповів учасник подорожі, науковець національного заповідника Хортиця Валерій Нефьодов. Водні походи були найбільш важкими і треба було мати неймовірну силу духу, аби здолати усі труднощі і перешкоди. Найвитриваліші та мужні ставали лицарями козацького лицарського ордену. По-перше, козаки отримали світову відомість саме як морські військові, як потужна військова морська сила. І навіть 16 століття сучасники козаків, європейські сучасники, вони писали, що козаки – це відважні воїни, які дуже добре воюють на морі. І навіть турецький флот, найсильніший у світі, не міг порівнятися з ними за військовою, ну, звитягою. Так. Вже сьогодні ввечері запоріжці планують прийти до Капулівки, а вранці 1 серпня біля місця поховання Івана Сірка відбудеться молебень тризна за кошовим отаманом та козаками всіх часів, загиблими за Україну. Після цього планують організувати майстер-класи з козацького фехтування. Кошовий отаман війська Запорозького низового, Запорозька Січ Костянтин Рожов навчатиме юних козачат, як поводитися з традиційною козацькою зброєю. Повернутися додому запоріжці мають 2 серпня. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.